Це вже не перша вакцинація на базі комунального підприємства «Маріуполь-Тепломережа». Наразі 93% співробітників вже зробили щеплення першою дозою та 66% – другою. Сьогодні я вакцинувалася другою вакциною. Вакцину вибрала я «Коронавак». Вважаю, що вакцинація дуже необхідна кожному з нас. Звісно, це мнення кожного личного, вибор кожного, але справа в тому, що, видя опыт прошлого года, да, то считаю, что обязательно вакцинация должна быть, в связи с тем, что течение болезни проходит намного проще, и есть вариант вообще не заболеть. Працівники підприємства діляться враженнями після щеплення. Нормально. І після першої прививки було добре, нормально. Немножечко рука побалювала, і все. А так все нормально. Для безпеки і себе, і окружаючих. Щоб було і мені добре, щоб я не боліла, і моя сім'я. Є ті, хто зробив це вперше. Люди говорять, врачи говорять, син у мене доктор працює, говорить, треба вакцинуватися. Щеплення тут здійснює Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 3. Охочі можуть обрати вакцину на вибір – AstraZeneca або CoronaVac. Сьогодні ми організували ще одну вакцинацію. 75 чоловік сьогодні у нас з'явило бажання вакцинуватися. Це люди і першої дози, і другої дози. Також ми привлекли, були бажаючі члени сім'ї наших працівників, вони теж приймають участь у вакцинації. Наразі вакцинація залишається єдиним способом захистити себе та своїх близьких від COVID-19. Дарина Годлевська, Олександр Шишман, Маріупольська служба новин.